Цієї події це остання поїздка медитативна. Затримувалися такі на півгодини. Це суть просто в тому, що в цій колоні, дай Боже. Юрка був тоді волку витягував. Бо представлено в цій колоні. Нас не зрізано просто пора. Обласна і міська. Ні, ну і міська двічі. Два рази. Коли ми проїздили поїздки, які ці. Написав пост у Фейсбуці про те, що мрію побратимів завести туди, щоб вони побачили те, що я побачив, щоб вони відчули те, що я відчув. Буквально вже до вечора цей пост вже набрав тисячі перепостів. Я маю свій бусик, автобус, і я в пості так і написав, що нам просто потрібно, щоб його заправили, і фінансова підтримка, що нам проплатили просто готелі по місту, яких ми будемо приїжджати. І знайшлась людина, це Юрій Кугутяк з Києва, який нам то все проплатив. І вже у травні 2018 року 20 наших побратимів з Житомирщини мандрували такими містами, як Краків, Прага, Париж, Люрт, Генуя, Сан-Ремо, Будапешт, Венеція. Ми створювали концерт спеціально для по збору коштів на поїздку 25 ветеранів і візочників, які потраплять до Португалії. Ми хотіли, щоб вони побачили, побували на березі, на краю, можна сказати, Європи і побачили океан своїми очима.